Це родина рівнян Шоломів – Артем, Олена та Захарчик. Він у візочку. Батьки прийшли до рівненського ЦНАПу зареєструвати місце проживання сина та оформити допомогу при народженні. Центр надає таку послугу від сьогодні. Артем пояснює, знав про це і навмисно йшов сюди. У нас народився хлопчик, довгоочікуваний. Півроку назад. От чекали, щоб вже ця послуга була доступна в ЦНАПі і вже прийшли її оформити відразу сюди. Прийшли без черги, зареєстровані, зразу на свій час, зразу отримали всі послуги, які домовлялись, тобто все зручно. І навіть більше. Нам запропонували оформити закордонний паспорт дітей. Дуже дякую, Анастасія. Відтепер у ЦНАПі оформляють 6 видів державних допомог для сімей з дітьми. Таку послугу надають ось ці адміністраторки. В рамках новації при установі створили новий відділ інтегрованих послуг. До компетенції даного відділу належить надання адміністративних послуг у сфері державної реєстрації актів цивільного стану, реєстрація місця проживання новонародженої дитини, надання державних допомог сім'ям з дітьми у зв'язку з вагітністю та пологами особам, які не застраховані в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування, надання державних допомог при народженні дитини, надання державних допомог при усиновленні дитини, надання державних допомог на дітей одиноким матерям. ЦНАПу передали частину тих 42 видів допомог, які надає міське управління соцзахисту. У цьому приміщенні на Соборній документи на виплати приймали раніше. Люди реєстрували дітей у ЦНАПі та потім їхали сюди. Дехто робить так досі. Там фахівці, адміністратори мають можливість тепер сьогоднішнього дня приймати такі документи. Тобто там вже ви тоді можете, можливо, вам туди зручніше буде дістатися. Ви тільки звідти, що ви зареєстрували дитину. І там якраз така ситуація, що просто сьогоднішнього дня якраз можна це зробити одночасно. Також відтепер у ЦНАПі можна оформити житлову субсидію. Раніше це робили лише за місцем реєстрації в одному з 6 відділів соцзахисту. Ми перебуваємо з вами в відділі нашого управління, який розташований на території компанії «Рівне Дім Сервіс». Тобто до сьогоднішнього моменту працівники нашого управління здійснюють прийом громадян з питань призначення субсидій у філіях нашого управління, які розташовані в приміщеннях колишніх житлово-комунальних підприємств. Зустрічаємо у середині рівнянна Валерія, який саме прийшов поставити деякі питання про субсидію. Від нас дізнається про ЦНАПову новацію. Подзвонили звідси, я прийшов сюди, бо треба було тут деякі питання прояснити. А так взагалі, да, я був один раз, там якусь довідку брав, дуже швидко, раз, два, все, довідку взяв, пішов, хорошо. Аби так на всіх рівнях було. Зараз в основному приходять консультуватися або виясняти, чи є, чи нема субсидія. Ну, от питання, думають, що нема, просто що не. Просто от такі поточні питання. Часто приходять ще питати, що в жовтні буде. А в жовтні у відділах соцзахисту виникають черги. Торік ми зафіксували такі кадри в колишньому ЖЕКу на Вербовій. Це катастрофа. Це треба ходити декілька днів, щоб попасти в кабінет. А як попадеш, то тебе далі відправляють, ти ще ходиш. І прийшов вранці і стоїш, чи до вечора попадеш, чи ні, невідомо. З 10-ї ранку, ну ще. І до обіду я, мабуть, не встигну, значить треба чекати обідню перерву і далі. Ми намагаємося, перш за все, розширити мережу пунктів прийому, тому що, щоб не було скупчень людей, особливо в період, коли почнеться опалювальний сезон. Тоді дуже багато людей звертаються, це перш за все, що все найкраще для людей. Крім того, скажімо, створити і для відвідувачів теж більш комфортні місця очікування. Тому що, ну, трошечки ці приміщення вже старі і, ну, немає можливості нам їх розширити. У ЦНАПі документи можна буде подати незалежно від місця реєстрації. На відміну від ЖЕКів, тут прийматимуть їх і в суботу. Якщо раніше це треба було зробити в одному місці, да, це тепер можна бути в двох. Буде, дай Бог, побудуємо на Драгоманова, це для соціальних послуг, це буде 3 місця, де можна буде надавати послуги. Чим більше місць, тим менше черг, тим менше часу треба для того, щоб люди отримали ці якісні послуги. До спеціалістки відділу соцзахисту в ЦНАПі прийшла Анна Башинець. Установа, в якій вона працює, обслуговує одиноких рівнян. Раніше годинами можна було стояти в чергах в різних установах. Поява такої послуги у центрі надання адміністративних послуг дуже полегшує нашу роботу, тому що ми можемо дізнатися всю необхідну інформацію як для осіб підопічних наших, так і для решти наших громадян, серед яких є люди з інвалідністю, незрячі, котрим незручно займатися збором цих всіх довідок. Володимир Струс, Павло Ільчук. Новини на Суспільному.